Усім привіт! Сьогодні для огляду я вполював вам рідкісного звіра, це Campfire Audio Supermoon. Насправді це моделька, ця моделька так само як і Solstice, які колись в мене були на огляді, вони існують тільки в кастомній версії, Campfire Audio робить їх по відбитку вашого вуха. Але є невелика кількість універсальних версій цих моделей, і, до речі, в Ери є принаймні одна пара, в продажу може і більше, але тут важко вгадати. Тож додам посилання на них в описі, коштують вони майже 68 тисяч гривень, трошки менше, але вони дійсно рідкісні та унікальні. Окрім того, що вони майже кастоми, ще варто додати, що це взагалі модель, якої немає в іншому варіанті. Бо ж, наприклад, Solstice, які в мене були на огляді колись, це кастомізована версія Андромеди. А ось Supermoon – це планари, і в інших планарів в Campfire Audio немає чомусь. До планару вони додали фірмове рішення з надрукованою на 3D принтері внутрішньою камерою, ну і отримали доволі крутий звук. Ну, але я не знаю, що ще про них тут розповідати, тож давайте на них подивимося, в мене є демо-версія, демо-версії навушників. А анекдот дня сьогодні такий. Якщо б Гаррі Поттера знімав М. Найт Шьямалан, то в кінці з'ясувалося б, що це все мари хлопчика, який дуже сильно вдарився головою на вокзалі. Ось така коробка, не знаю, як вони виглядають у кастомному варіанті, підозрюю, що десь близько так само, але я сумую за ось цими старими коробочками від Campfire Audio, все зроблено в чорному кольорі, тому що всі ці кастомні модельки в Campfire, вони чисто чорні, немає якихось там варіантів шелу або ще чогось такого. Тут у нас такий знайомий і приємний серцю набір аксесуарів, просто як пластинка, як платівка улюбленого виконавця. Тут от три пари пінних насадок, ганчірочка для протирання, інструмент для чищення та значок. Хтось докинув сторонній адаптер з 2,5-мм виходу на пентакон. Ще є набір силиконових насадок. Десь він. А, ось він. Немає Final Audio, але підозрюю, що це може бути, тому що десь він вже лежить для окремої справи пристосований. Ось такий великий чохол з кожи. Зі шкіри, перепрошую, що ж я так. А всередині в нас ще ось такий подвійний матерчатий чохол. Тобто все таке знайоме, рідне. Нащо ті експерименти з пакуваннями і всім іншим. І всередині самі навушники. Виглядають вони майже так само, як і кастомна версія, з однією невеличкою різницею. В кастомі тут буде просто носик, край носика, а у нас тут ось така, ось такий універсальний краєчок для того, щоб натягнути насадку. Тут навіть немає всередині якоїсь сіточки для захисту, тому з ними треба поводитись обережно. В цілому, звісно, садяться добре в ухо. Бачите, ось такий різкий перехід звуководу. Він допомагає забезпечити гарну пасивну шумоізоляцію, яка тут краща за середню, ну і сідає в ухо з дуже великим комфортом. Ось така металева зовнішня частина, яка відрізняє Campfire Audio від інших, хто виробляє кастоми. Ну, тобто, і виглядає як Campfire Audio, а тут як кастом. Кабель змінний, використовуються MCX-конектори, традиційне там бронза з берилієм від Campfire'ів. Сам кабель теж нам дуже знайомий, м'якенький, комфортний, не дуже товстий. Доволі надійний, є завушини, жодного мікрофонного ефекту немає. Ось такий розгалуджувач з повзунком, і тут він іде ось так от спиралью сплетений до ось такого кутового штекеру 2,5-мм. Тож, в цілому, як бачите, з точки зору дизайну, тут все добре, немає ніякої кастомізації, але навіщо вона потрібна, якщо ви можете обрати будь-який кольор, якщо це чорний. Тобто тут Campfire роблять за класикою.
Ну і звісно ж поговоримо за звук. Я їх не прогрівав, тому не знаю, чи потребують вони прогріву, тому що вони використовувалися до мене і були старанно прогріті вже до того, як я почав їх слухати. Тож, ви знаєте, тут в мене про них є дві суб'єктивні думки. Перше, це як вони круто підпадають під мій смак. Тобто, це дійсно класна моделька, в якій все збалансовано. Вони не моніторні, вони не тотально нейтральні. В них є акценти певні на низьких частотах, на верхніх, але в той самий час, як все в них технічно, їм все технічно вдається. Перше, на що звертаєш увагу, це дійсно на те, що вони йдуть глибоко та високо, тобто настільки, наскільки там дозволяє взагалі ліміти нашого слуху та також форм-фактору. Бо ж, наприклад, там глибокий бас ми не чуємо вухами, тому внутрішньоканальні навушники, справжній глибокий бас, а точніше суббас, вони відіграти не можуть. Глибокий бас можуть, а суббас, який йде ще глибше, це вже потрібен сабвуфер, який будете сприймати тілом, ви, ваші сусіди, папушка і всі інші. А в них є такий охайний акцент на низьких частотах, але вони не роблять жодного перекосу з точки зору, що акцентувати. По-перше, в них піднятий майже весь бас, небагато, але настільки, щоб зробити його цікавішим і приємнішим. І також вони круто-круто балансують між швидкістю, детальністю, масивністю, тілесністю, тобто усіми цими складовими. Коли потрібна вага, вони видадуть вам вагу. Коли вам потрібен якийсь плотний удар, вони теж це дадуть. Тому в цілому вони тотально універсальні. Там і якісь живі інструменти, аудіофільські записи, там якась електронна музика, де треба просто, щоб бас, щоб було лупашево на низьких частотах. Щось більш складне, де там, наприклад, потрібно не просто лупашево, а побудувати основу для треку. Тобто все це їм вдається. Дуже гарна кількість дрібних нюансів. Вони не вип'ячуються наперед, але вони присутні і дають вам відчуття реалізму там для якихось контрабасів, фортепіанів і інших інструментів, які вже давно всі забули. Так, сприймайте це як жарт, бо зараз хтось прийде мені доводити зворотні. Це я, звісно, жартую. Взагалі, майже багато чого з того, що вам здається ненормальним, це на якісь намагання жартів. Тож, ну давайте, мабуть, подивимося на приклади. Я тут хотів взяти Мюзіка Нуду, Кейсі Абрамса, Massive Attack, Майкла Джексона. Тут багато тих треків, які я полюбляю з гарним басом. Але вирішив трохи відступитися і знайти щось менш традиційне. І перше це Alexis Cole and We Got Fun. Тобто це набір безкоштовних треків, які HD Tracks в 2014 році роздавала. Тож, якщо ви шукаєте трошечки ліцензійної музики, ну, тобто безкоштовної, яку ви можете послухати, гарно записаною, то ось на HD Tracks пошукайте їх семплери, в них їх було декілька, і начебто вони їх ще не прибрали, тобто можете завести щось ліцензійне в медіатеці. Ну і тут у нас такий типовий аудіофільський запис. Я не буду казати тут про бездоганну середину, вишукані верхні частоти, але бас тут теж гарно прописаний, і там є основна басова лінія, є інші інструменти, які інколи беруть низькі ноти, тобто все це тут репрезентовано дуже гарно, не вип'ячено наперед, але в той самий час має необхідну кількість деталей та технічності, щоб звучати ось так само гіперреалістично. І другий приклад – це Caravan Palace, трек зветься Clash. І Caravan Palace, взагалі, це один з тих гуртів, які дуже вдало міксують танцювальну електронну музику з класикою там джазу, свінгу і всього такого. Але на відміну від більшості таких гуртів, вони не роблять акценту на низьких частотах. В них тут присутня басова лінія, вона теж є основою треку, але він не домінує, тому що вони дуже багато уваги приділяють середнім та верхнім частотам. І вокалу, і якимось цікавим семплам, незвичним фішечкам в звуці, тобто все це тут є. Але в той самий час з басом тут багато навушників, просто його підкреслюють занадто, і він починає собою забивати усе інше, душити його. І це дійсно інколи псує враження від цього треку, але ви розумієте, до чого я веду. Тут у нас все збалансовано, дуже добре, і панч є, і в той самий час
Він так не такий, щоб там просто витрусити вам кору головного мозку від пилу, тому це звучить дуже органічно. Середні частоти, вони залежать від якості треку. Тут немає великих намагань підкреслити там емоції, макродинаміку, вагу. Тут дуже гарна роздільна здатність, без зайвого фокусу на мікроконтрасті, але дрібні нюанси присутні, і при бажанні на них можна сфокусуватися, вони дуже чітко артикульовані. Але в той самий час з гарними треками ви дійсно отримаєте майже все. Тут є трошечки підйому в верхній середині, тобто для того, щоб зробити все яскравішим і більш пряним, тобто жіночий вокал, там скрипки, гітари з дісторшеном. Але його тут небагато. Тобто це такий крочок від абсолютної нейтральності, збалансованості. Але тут він дуже вдало зроблений, тому це звучить приємно. Тобто, як я і казав, технічні, але не позбавлені деяких цікавих ідей, персональних, так скажімо, фішечок. І ось, звісно, ще ж треба сказати про ще одну їх важливу сторону. Це дуже класна сцена, близька до максимальної, взагалі можливої у внутрішньоканальних навушниках. Звісно, внутрішньоканальні навушники не можуть зрівнятися з повнорозмірними. Ну, я кажу про кращих представників, бо можна знайти якісь погані повнорозмірні, порівняти їх з внутрішньоканальними і сказати, що Павло, ти брешеш. Я маю на увазі кращих представників цього, кожного типу. Тобто повнорозмірні навушники кращі, зазвичай відкриті ще кращі, але там бувають деякі цікаві винятки. А нормальна система з колонками, вона буде за побудовою сцени ще краще від навушників. Але тут можна не розчаровуватися, на ринку вже присутні рішення з просторовим Spatial Audio, і вони стають кращі. В цілому, наприклад, AirPods з iPhone видають дуже цікаві результати з точки зору якраз додання обсягу. Це, звісно, не порівняти там з натуральними навушниками топового сегменту, але, знаєте, там все починається з чогось маленького. Тобто там у 2020-му чи навіть давніші році OpenAI представив першу модель GPT, і тепер ми тут вже дехто почав боятися за власну роботу. Хоча ми ще далеко від того, щоб дійсно ChatGPT замінив креативних працівників. Тож, про середину сказав, про сцену сказав, давайте приклади. Так, перший приклад, це в нас Девід Боуі, Лазарус, його, як сказати, передсмертний альбом. Якщо є посмертні, то ось цей був передсмертним, він дійсно знав, що йому залишилось вже небагато, ну і тут дійсно концентрація всього Девіда Боуі позднього періоду помножена на ось це відчуття близької смерті, намагання залишити після себе щось монументальне. Хоча, дійсно, не Девід Боуі, це я вже якось загнався, бо дійсно Девіду Боуі про це не варто було думати. В нього навіть перші роботи вже були монументальні і залишили слід в історії музики. Але дійсно тут в нас дуже класний вокал, така цікава, незвична, аморфна інструментальна частина, але вокал — це головна зірка цього шоу, і ці навушники дуже круто його відіграють, бо ж прописано теж дуже гарно. І знов таки популярний кілька років тому і кліп, і трек, багато хто з вас його чув, і гурт цей чув, Ігор, і трек, я не знаю, Іуд, Дуей, гадки немає, як його слід читати, можливо, варто було погуглити, але це не наш вибір. І тут в нас є все. Починається все з якоїсь музики, що нагадує барокко, такий струнний, невеличкий струнний камерний колектив. Потім йде вокал, схожий на оперний, але зовсім-зовсім поломаний. Він сам поломаний, і він вам мозк ламає. А потім починається тут і блек метал, якийсь індастріал, дропи басу. Тобто тут є все і одночасно. І ось ці навушники дуже класно на цьому треці розкриваються, бо ось усе це там від блек-метальових забойних рифів і закінчуючи там цими повільними частинами, вони відіграють дуже-дуже гарно і збалансовано. Верхні частоти, вони теж, теж буду їх хвалити, вони трошки акцентовані, щоб збалансувати низькі частоти, але я б не назвав їх занадто різкими. Хоча, якщо ви чутливі, звісно, то треба їх послухати.
Але знов-таки я у верхньому сегменті майже не зустрічав навушників, в яких придавили б верхні частоти. Мабуть, вони є, просто не попадали мені в руки, тож з того, що я чув, всюди верхні частоти присутні. Вони мають бути технічні, протяжні, і тут в нас майже максимальна протяжність, дуже гарно пророблена шаруватість, тобто все як бездоганно. І ось також допомагає те, що планари, вони якраз знаходяться посередині між арматурою та динаміками, тому тут дуже реалістичні атаки і затухання на верхніх частотах, і все це нам дає класне насичення обертонами, там починаючи з базових і закінчуючи якимись більш складними, там які йдуть вгору, вгору, вгору. Також це нам дає відчуття повітря, відчуття приміщення, якщо, звісно, запис було зроблено в приміщенні на мікрофони, а не просто там з різних треків звели в студії, там зібрали гітарне соло з 28 фрагментів. В якійсь книжці про історію Металіки, здається, про якесь соло з чорного альбому, там з гордістю розповідав автор про те, що там соло збирали з 28 фрагментів. Як коли читав, був там підлітком, то думав, ох, це круто, цікаво, але зараз я вже не вважаю, що це так круто насправді. Хоча, звісно, більшість гуртів так робить і всі так роблять. Ну, бувають виключення, мабуть. Тож, все це дуже дає гарні високі частоти, майже, як на мене, то близькі до ідеалу. І ось перший приклад, це Nguyen Le і NDR Big Band, тобто великий джазовий колектив, який вони роблять кавери на пінк-флойдовську «Зворотню сторону місяця». І, знаєте, в мене тут дві думки. Як окремо музикальна композиція, цей альбом цікавий. Але якщо брати до уваги, що це кавер на Dark Side of the Moon, ну, він не потрібен. Будь-який кавер на Dark Side of the Moon не потрібен. Тому максимум це кавери в стилі Dream Theater, які просто вживу переграють його. І воно цікаво, але знов-таки не так, як оригінал, але вони хоча б мають сенс просто, щоб продемонструвати, як чуваки можуть вживу. Але, звісно, це все ще краще, ніж те, що збирається за його заявами зробити Waters, який вирішив через 50 років розповісти всім, як треба було розуміти цей альбом і як його треба виконувати. І, звісно, для розуміння він викинув звідти Мейсона, Гілмора. Ну, я вже чув, там, як в минулому році він показав всім, як треба переспівати Comfortably Numb. Спойлер, так не треба. Так, добре, повернемося до альбому. Time – цікава робота великого джазового оркестру, багато інструментів, непогано все прописано, тобто навантаження на верхні частоти йде помітне. Ну і тут навушники з цим поруються, знаєте, так як без напрягу, як там суперпрофесійний піаніст там може зіграти щось простеньке. Ну і ще один трек, я навмисно не обирав якихось аудіофільських треків, ну, звісно, з ними там буде все ідеально. Це Postmodern Jukebox, Don't Stop Believing, дійсно рекомендую цей колектив, вони дуже плідні, в них там в рік виходить часто по кілька альбомів. Вони виконують кавери, як не сказати, сучасної, популярної музики, бо Don't Stop Believing це дійсно не щось, що можна назвати сучасним, вони виконують це в джазовому ключі, теж там оркестри 30-х років, ось вся ця епоха 30-ті, 40-ті, 50-ті, інколи 20-ті, тобто перша половина 20-го сторіччя. Вони це все каверять, у них багато дійсно сучасних треків, які вони каверять, я їх навіть не впізнаю, бо не знайомий з сучасною, скажімо так, естрадою. Але вони це роблять добре, за кілька років вони підросли в плані якості запису, тож тут все дуже цікаво з верхніми частотами, і знов-таки навушники з цим впораються без будь-яких проблем. Якщо казати про джерела, вони не гіперчутливі, але теж краще для них обирати щось без фонового шуму, але в той самий час їм потрібно щось там сегменту від 100 до, від 1000 доларів і вище. Ну, можна там трохи відступити, там у нас багато чого в сегменті там біля 700-800, тож там теж ці плеєри підійдуть, але в них є дуже гарний запас масштабування до самісіньких топів, і тому тут ліміту немає. А плеєри сучасні в цьому сегменті, вони, звісно, відрізняються майже відсутністю фонового шуму, просто вже прогрес дійшов до такої ситуації, коли цього немає.
Якщо ж казати про порівняння, ну знаєте, в мене, на жаль, не так багато досвіду з топовими навушниками. Це переважно Campfire Audio, трошечки Unique Melody, трошечки Noble Audio, але в цілому Supermoony – це унікальна робота в тому плані, що це планари і вони не схожі ні на що. Бо ж, наприклад, там Campfire Audio Ara або Unique Melody Mest, вони нейтральніші, більш сфокусовані на мікроконтрасті там і так далі. Noble Han та Noble... не Kaiser? Kaiser? Noble Kaiser, вони більш такі веб-подібні, з більшим акцентом на ось ці веселі складові. Вони теж технічні, але вони трошечки ховають цю технічність за ось цією веб-подібністю. Там, скажімо, Andromeda та Solaris, вони теж більш веселі, але, наприклад, в Andromeda в нас помітно фокус на мікроконтрасті на середині трохи більше. Вона дозволяє краще вислухувати нюанси. Solaris, там, для тих, хто полюбляє більше такого вагомого басу, тобто вони всі різні, тож тут ця моделька дійсно унікальна проміж них. І головне питання, як би мені собі здобути такі зараз, тепер. Ну, а якщо ви дослухали до сюди, то у вас є знову таки унікальна можливість задонатити на ЗСУ. Можете навіть написати коменти, ми вас всі похвалимо і будемо пишатися. Але, звісно, можна донатити і не писати нічого. Тож, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.